Всім привіт! З вами новини тижня від РАО. У сьогоднішньому випуску. Епіцентр став другим підприємством в Україні, яке отримало статус авторизованого економічного оператора. Що це значить для компаній та галузі рітейлу? Перетнути відмітку в 1000 і більше. Хто з українських рітейлерів досяг такої кількості торгових точок? Аналітика від РАО. Більше про тих, хто перейняв лідерство у Zara та H&M. Від швейного цеху до національного бренду одягу. Кейс українського виробника Goldi. І вже традиційно про благодійність рітейлерів. Допомога Херсонщині та Миколаївщині від LCV Kiki, великі маленькі серця Novus та United від Varus, а також невеличкий тест-драйв від Коло. Дивіться відео до кінця та підписуйтесь на наш канал, щоб дізнаватися ще більше новин про рітейлер. Нещодавно епіцентр отримав статус авторизованого економічного оператора. Це особливий статус, який надає суттєві спрощення при митному оформленні та засвідчує високий ступінь довіри держави до підприємства. Якщо говорити максимально просто, то АЕО – це своєрідний сертифікат довіри з боку митниці до компанії. Це значить, що компанія відповідає усім критеріям та перед вами надійний діловий партнер. В Україні програма запроваджується з 2019 року, і «Епіцентр» став другою компанією в країні, яка отримала цей унікальний статус. Це значна відзнака для галузі торгівлі та новий етап відносин бізнесу і держави. В Європі статус АЕО існує з 2008 року та орієнтований на дві мети – сприяння імпортерам і підвищення безпеки міжнародних поставок. Цей статус надає компанії можливість користуватись спеціальними перевагами. Серед них – спрощення експортно-імпортних операцій з європейськими державами та пришвидшення процедури оформлення вантажів. Таким чином, статус авторизованого економічного оператора дозволить епіцентру здійснювати оформлення товарів на митниці в першочерговому порядку, змінювати форми та зменшувати обсяги митного контролю товарів підприємства. Це несе певні вигоди, як-от спрощене декларування та економія часу і коштів за рахунок більш швидкого процесу переміщення товарів через митний кордон. А також зниження ризиків у системі митного оформлення, наприклад, щодо контролю класифікації товарів, митної вартості тощо. До речі, нині на розгляді Держмитслужби на різних етапах знаходяться 14 заяв про надання авторизації АЕО. Тож, нехай щастить! А от нещодавно в Асоціації рітейлерів України проаналізували, які компанії перетнули відмітку в 1000 торгових точок і більше. Серед тих, які потрапили у список гігантів – мультимаркет «Аврора», лінія магазинів «Єва», мережа аптек «Подорожник», аптеки АНЦ та аптека 911, АТБ, «Наша Ряба», «Нова Пошта» та «Міст». Світтисячний магазин мережа мультимаркетів «Аврора» відкрила зовсім нещодавно, наприкінці червня, в Івано-Франківську. Це сталося через 12 років з моменту, коли на центральному ринку Полтави відкрився магазин під назвою «Веселий кошик». Назва «Аврора» з'явилась через декілька років, у 2013-му. До кінця 2015 року в мережі «Аврора» налічувалося 100 магазинів, а ще за 2 роки їхня кількість становила більше 300. Розвитку компанії значно посприяли інвестиції американського фонду Horizon Capital у 2021 році. В планах – відкрити понад 2000 магазинів в Україні. Також, як ми вже розказували раніше, «Аврора» показала найбільші темпи за зростанням доходу у 2022 році. Ще одна з найбільших мереж – «Єва». У 2022 році їй виповнилось 20 років. Перший магазин «Єва» був відкритий у місті Дніпро. Всього за 2 десятиліття компанія розширилась до 1355 магазинів. Найбільша кількість торгових точок, відкритих «Євою» за один рік – 218 у 2019 році. Повномасштабна війна змінила цю динаміку, але не зупинила розвиток. Так, на початку 2022 року в мережі працювало 1119 магазинів, а у вересні того ж року – тільки 952. Вдруге, позначку у 1000 працюючих магазинів рітейлер перетнув весною цього року. Напередодні війни мережа аптек «Подорожник» налічувала 1286 торгових точок. Під час війни частину магазинів на окупованих територіях було втрачено, але компанія впевнено продовжує розвиватись і наразі налічує більше 1500 аптек. Цікаво, що історія компанії почалась у 1999 році у Львові з відкриття «Доброї аптеки». Свою 1000-ну аптеку компанія змогла відкрити вже навесні 2021 року в Одесі.
А от тисячна аптека під брендом ANC відкрилась теж у 2021 році, але в Маріуполі. Перед війною мережа налічувала вже 1100 аптек. Війна змусила скоротитись до 870 аптек. Але вже у листопаді 2022 року аптеки ANC змогли повторно досягти показника у 1000 торгових точок. Наразі на сайті компанії вказано, що мережа налічує більше 1100 аптек у 138 містах України. А в сегменті продовольчого рітейлу безперечним лідером за кількістю магазинів традиційно є мережа АТБ з Дніпра, яка розвивається з 93-го року. Через 10 років після запуску бізнесу вона об'єднувала 85 магазинів в 12 містах України. За наступне десятиліття мережа зросла майже в 10 разів і в 2013 році налічувала 810 торгових точок. На момент повномасштабного вторгнення було відкрито 1320 магазинів АТБ, а через рік у лютому 23-го їх кількість склала 1167, у березні вже 1182. Інший рітейлер, наша Ряба, від МХП з'явився на ринку у 2002 році. На кінець 20-го року франчайзингова мережа налічувала вже 1750 точок продажу. Саме тоді почався новий етап розвитку рітейлу МХП. До нашої Ряби додались нові спеціалізовані магазини – м'ясомаркет, яких було відкрито 52 в тому ж році. Передбачалося, що м'ясомаркет поглине частину торгових точок мережі «Наша Ряба» і стане основним роздрібним бізнесом ЕХП. Проте, як уточнили РАО в компанії, станом на червень 2023 року компанія загалом розвиває понад 1500 торгових точок різного спрямування по всій країні. Серед них 150 закладів безпечного стрітфуду «Дьонер Маркет», 240 м'ясомаркетів, 238 магазинів «Їжа свіжа», а решта – це мережі брендів «Наша Ряба» та «Українська курча». Нова пошта як компанія з експрес-доставки була заснована у 2001 році. І якщо в 2009-му мережа складалась з 80 відділень, в 2010 році їх стає вже 140. Але в наступному році більше 500. Цьому активно сприяв розвиток електронної комерції. Зараз нова пошта налічує 9300 відділення по всій Україні. Інший поштово-логістичний оператор міст має 3000 відділень. Як ми вже розказували раніше, магазини Inditex та H&M закриті з початку війни. І, схоже, вони все ж таки не відкриються до її закінчення. Тим часом нішу цих популярних брендів почали займати виробники з Польщі, Туреччини та України. Один з таких брендів – український Goldie, який пройшов шлях від швейного цеху до національного бренду одягу. Компанія розпочала свій шлях в 1998-му зі звичайного швейного цеху та торгових точок в Хмельницькому базарі. Зараз Goldie – це 4 фабрики, 1500 працівників, виробництво до десятка тисяч одиниць одягу щодня і 26 магазинів по всій Україні. Виробництво та фарбування тканин, термодрук і пошив відбувається на власних фабриках. Так, завдяки тому, що компанія продовжила роботу на ринку під час війни, її виручка в 2022 році зросла на 22% до 735,4 мільйона. Для порівняння, дохід LPP в Україні зменшився на 20%. І вже традиційно про благодійність рітейлерів. Компанія LC Waikiki Ukraine долучилась до збору «Допоможемо рятувальникам» для екстрених служб України, які продовжують працювати над подоланням наслідків підриву Каховської ГЕС. Через United24 компанія передала 2 мільйони гривень на допомогу Херсонщині та Миколаївщині. А от Novus продовжує опікуватися дітьми. Проєкт «Велике маленьке серце», спрямований на лікування дітей з вродженими вадами серця, продовжує збирати кошти. У всіх супермаркетах рітейлера з'явилися нові світловідбивні наліпки у вигляді сердець. Прикріпити серце можна до футболки чи рюкзака, щоб безпечно гуляти вечорами. Кошти від продажу наліпок компанія перераховує Інституту серцево-судинної хірургії імені Амосова на обладнання для дітей з вродженими вадами серця. За період існування проєкту Novus зміг зібрати та передати на благодійність 2 мільйони 594 тисячі гривень. На ці кошти обладнали дитячу реанімацію сучасними моніторами та шприцевими насосами. А також придбали сучасний апарат для неінвазивної респіраторної підтримки новонароджених та багато іншого. Це вагомий внесок. Робимо добро разом, не забуваємо про дітей, які потребують нашої допомоги. Долучайтесь!
не забуває про благодійність і Варос. У мережі стартувала гейміфікована акція «Юнайти». Це супергерої, які оживають за допомогою смартфона. Вони символізують українців – сильних, незламних та згуртованих заради спільної перемоги. Картки з «Юнайтами» можна придбати за спеціальною ціною та грати з героями в мобільному додатку. А також зібрати колекції карток, стікерів та магнітів. Прибуток від благодійної ініціативи компанія спрямує до фандрейзингової платформи «Юнайтед 24» на гуманітарне розмінування України. А наостанок – невеличкий тест-драйв від мережі «Коло» – набір корейської їжі від шефа, яка зараз проходить тестування у мережі магазинів. До нас приїхала на тест морква по-корейськи, капуста кімчі, салат з збитих огірків, спрінгроли з креветкою для вегетаріанців з овочами, кімбаб з тунцем та окремо з куркою. Ну що, Олеся, почнемо дегустування? Так, ми ще до тунця не дібрались, да? Слухай, до мене абсолютно цей рончик з креветкою. Топчик. Ой, друзі, у нас вже завершується дегустація. І з того, що найбільше сподобалося, особисто мені, Леся, ти поділишся враженнями, спрінгрол з креветкою і дуже кібаб з куркою. І окреме велике дякую Коло за цей неймовірно, це, мабуть, кисло-солодкий соус, так? З якоюсь такою гостринкою особливою. Мій фаворит – це однозначно морква по-корейськи і кімбаб з тунцем. Рекомендую. І зверніть увагу, що даний експеримент поки не у всій мережі. Є певна кількість магазинів, де ви можете придбати і скуштувати корейську кухню. Ми детальний список магазинів, яких є ця їжа, дамо в описі до відео. А на сьогодні це всі головні новини від РАУ. Слідкуйте за новими випусками. Якщо ще не підписані, натискайте на дзвіночок і підписуйтесь на наш канал. До зустрічі за тиждень!